Гонитва на вулицях Флориди. Підозрюваний у вбивстві жінки і її доньки намагався втекти від поліції. Чоловік, порушивши всі правила, на великій швидкості виїхав на трасу. Поліцейський вертоліт наздогнав порушника. Камера зафіксувала драматичне зіткнення. Підозрюваний наче навмисно врізався в автівку, що їхала перехрестям. Її водій загинув на місці, злочинець вижив. Коли поліцейські оточили машину, то почули постріли. Нападник убив себе.